Трек всесвітньо відомого гурту Imagine Dragons «Believer» в українському виконанні. Записати свою версію пісні та зняти на неї кліп взялися вокалістки зразкового естрадного хору «Кольорові ноти» з Рівненського МБК. Ідея створення каверу виникла у викладачки з вокалу Світлани Малько. Каже, щороку вони підбирають новий репертуар, проте цього разу захотілося чогось особливого, так би мовити, проекспериментувати. Переглядається величезна кількість пісень, які можна було б взяти в репертуар колективу. І якось так випадково мені в стрічці новин потрапила ця пісня «Believer», і я на неї не звернула особливої уваги, поза як ми взагалі не співали англомовної пісні жодної. Проте вона, як в кожного музиканта буває, от як вона мені в голову зайшла, і кілька днів ця мелодія десь світала. І я подумала, а чому ні? Пісня відома, пісня сучасна, пісня, я думаю, сподобається дівчатам. І я вирішила все ж таки взяти її в репертуар, проте трішки змінити. Саме з цього моменту і почалася робота над створенням нової версії відомої пісні. Перший куплет мав бути англомовним, а вже приспів та другий – текст, яких написала сама викладачка вокалу українською. Аби навчити колектив правильної вимови, навіть запрошували викладача іноземної. Проте, як би там не було, Світлана Малько вирішила – потрібно написати і початок українською. Оскільки бачила, оригінал давався дівчатам трішки складніше. Та й попередньо не мали такого досвіду. Пісня була майже такою завершеною, проте щось мені не вистачало. Я помічала різницю в тому, що коли починався другий куплет, вони все ж почували себе вільно, бо це рідна мова. І ідея написати повністю україномовний куплет, вона якось сама собою і прийшла. І написалися слова буквально не так, що потрібно, а вони так раз і доповнили ті, що вже були написані. Учасниці колективу діляться. Така ідея їм сподобалася. А ще більше бажання працювати виникло, коли дізналися, що будуть знімати кліп. Сама пісня була вже відома і вона мені, звісно, що сподобалася. А слова було вчити трошки важко, так як вони були нові для мене. І було складно деякі моменти вчити їх. Я дуже рада, що виникла така ідея зняти кліп, особливо зняти кліп і записати цю пісню. Мені дуже сподобалось. Мені подобається ця пісня, мені було дуже приємно співати її, і мені сподобалося, коли ми стали. Трошки були труднощі, але ми це все подолали, все добре. Мені теж дуже сподобалося, особливо сподобалось увечері, як ми були на хуторах. Там було дуже гарно, був неймовірно гарний захід сонця. Мені більш понравилось те, як Світлана Василівна для нас предложила перший варіант – це початок пісні англійської і другий кусочок пісні – це української. Мені так більш понравилось, було важче вчити англійську, я в англійській нуль, і мені понравилось більш так. Але, як Світлана Василівна сказала для нас, що треба зробити по-українськи, наче по-українськи. Дівчата розповіли і про цікаві курйозні моменти, які траплялися під час зйомок. Деякі люди підходили, питали, який ви колектив і так далі. Нам було дуже комфортно, ми коли вимикали камеру, веселилися, скакали. Хотіла дуже подивитися захід сонця, і мене тоді все шукало. Кликали, де я переживала за мене. То я швиденько верталася назад, щоб не переживали. Смішні моменти, коли ми знімали один кадр в кінці, коли ми підбігали на край пагорбів і піднімали руки доверху, дуже багато разів було, коли ми всі падали. Я падала дуже багато разів, чуть би не підвернула ногу, але було весело з того. Однак колектив та керівник кажуть, це перша, проте не остання їх робота. Ти мусиш віднайти у собі силу, я вірю, і здолаю все, якщо ти маєш віру, я вірю. І до зірок мечі досягни, і мрії всі здійсняться колись. Діти, мусиш віднайти у собі силу, я вірю. Аліна Пучка, Ярослав Малко, випуск новин.